Завдання уряду – це забезпечити фінансування антикорупційних органів. Зараз у нас вже дуже багато антикорупційних органів. Це Національне антикорупційне бюро, Національне агентство з запобігання корупції, антикорупційна прокуратура, Служба безпеки України, яка має відповідні функції по боротьбі з корупцією, і низка додаткових контролюючих і правоохоронних органів, які також борються з корупцією. На наступний бюджетний рік ми передбачили фінансування для Національного антикорупційного бюро в сумі майже 500 мільйонів гривень, для антикорупційної прокуратури додатково 74 мільйона гривень, щоб рівень заробітних плат антикорупційних прокурорів відповідав їхнім високим завданням, цілям і відповідальності по реальній боротьбі з корупцією. В державному секторі економіки, що нам вдалося зробити? Нам вдалося започаткувати фактично відкриті публічні конкурси і тендера на призначення керівників великих державних компаній. Не все так гладко, все дуже далеко від того, щоб ми дійсно сказали, що ми ефективно змінили систему державного управління в державних компаніях, але НАК «Нафтогаз України» – це взірцева компанія по реформі системи управління. Разом з Європейським банком розвитку і реконструкції ми запроваджуємо систему незалежних директорів в найбільшій енергетичній компанії. Компанія «Укрзалізниця», яка пройшла корпоратизацію. Низка інших державних компаній, яка зараз проводить конкурси і тендери на те, щоб призначити нове фахове керівництво. Також ми змінили підходи в формуванні заробітних плат для працівників державних компаній. Тому що на 5 тисяч гривень навряд чи хтось буде чесно і відповідально працювати. Тому уряд України прийняв нове положення про порядок виплати заробітних плат для працівників державних компаній, який прив'язаний як до економічної ефективності роботи такої державної компанії, так і дає доволі високі рівні заробітних плат для працівників державних компаній.